Ви дивитесь новини на каналі ЮА Харків, у студії Ірина Гнатюк. Добрий день. За півгодини із 14:00 для усіх видів транспорту закриють в'їзд до Полтавської області. Там через замети на дорогах утворилися автомобільні затори. Машини стоять і на трасі Київ-Харків, розповіла речниця автомобільних доріг Полтавщини Юлія Іващенко. Коли з боку Харкову знов можна буде заїхати у Полтавську область, Іващенко сказати не змогла. На Харківщині проїзд дорогами державного значення забезпечений. Зранку в області працювали більш як 220 одиниць техніки та майже 300 робітників. Про це повідомив заступник начальника служби автомобільних доріг області Сергій Пляка. За його словами, найскладніші ділянки були в районі села Нестеренки Харківського району, біля села Скосогорівка, це Богодухівський район, і біля села Грушівка, це Куп'янський район. За добу на Харківщині випало 45 сантиметрів снігу. Без електроенергії станом на 12-ту годину у Харківській області залишаються 14 населених пунктів. Це 2681 абонент, говорить директор обласного департаменту житлово-комунального господарства Сергій Магдисюк. Це села у Первомайському, Зміївському та Барвінківському районах. Нагадаємо, вчора внаслідок снігопаду на Харківщині без електроенергії повністю були 112 населених пунктів, ще 34 частково. Сьогодні о 14:00, відповідно до указу президента, в Україні завершується дія воєнного стану. О 14:00 у Києві має зібратися засідання Ради національної безпеки та оборони. Про що йтиметься на засіданні, Ганна Вахоцька, прес-секретарка голови РНБО, не уточнює. «276 за, закон прийнято». Нагадаємо, воєнний стан ввели 26 листопада на 30 днів. Так депутати голосували за закон про воєнний стан в Україні. Рішення ухвалили після того, як російські кораблі у Керченській протоці захопили у полон три українських судна. Це відео з'явилося у мережі. Російський катер таранить одне із суден. Це буксир Яника У. 24 моряки опинилися в полоні. Воєнний стан ввели у 10 областях, що межують з Росією та Придністров'ям, серед них і Харківщина. Сьогодні у художньому музеї відкриється виставка однієї картини. Експонуватимуть етюд із будинком художника Сергія Васильківського. Картина вважалася втраченою понад 70 років, говорить головний зберігач фондів музею Вікторія Кацай. У колекції музею вона зберігалася до 40-х років минулого століття і зникла під час окупації міста німецькими військами. Знайшли картину у Берліні 2 роки тому. Минулого тижня етюд повернувся до музею. Ми провели дослідження, і в нас є в архіві нашого музею фото, де Сергій Іванович Васильківський біля веранди цього будинку пише велику картину. І таким чином ми вирахували, що це не просто будиночок, а це родинний маєток Сергія Івановича Васильківського, де він жив у Харкові разом з батьками. Виставка однієї картини відкриється о 3-й годині дня у художньому музеї. І сьогодні у Харкові засвітять головну ялинку міста. Цього року у міста нова ялинка, розповіла працівниця прес-служби мерії Ольга Мірошниченко. За її словами, крім ялинки, містянам покажуть конструкцію «Зоряне небо». Її також встановили вперше. Засяє новорічне дерево на Майдані Свободи о 17-й годині. Стежте за подіями на сторінці ЮА Харків у Фейсбук. Ну а наступний випуск новин в ефірі дивіться о 17:00.